Наш черговий брифінг начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Пане Максим, будь ласка, інформуйте, яка у нас ситуація зараз є на Львівщині, як Львівщина, власне, готова до наступу, не дай Боже, ворога. Будь ласка, вам слово. Слава Україні! Вчора пропустив брифінг з пресою, тому що був селекту з президентом України спільно з керівниками обласних центрів і обласних адміністрацій. Так. Тримаємо спокій, на Львівщині все спокійно. Доповідали про ситуацію в інших областях і містах. Рубежі тримаємо. Президент в хорошому дусі готовий до кінця боротися за незалежність, цілісність України. Все зробити для того, щоб світ нас підтримав. Єдине, чого нам не вистачає, звичайно, це хорошу протиповітряну оборону і авіацію. Тому, відповідно, сьогодні в такому светрі закликаю всіх весь світ надати Україні ППО і літачки, щоб ми могли боротися з окупантом і в повітрі в повну силу. Щоб була ситуація на Львівщині спокійна, бомбардувань не було, так було сповіщення повітряної оборони. Хотів би також наголосити, що наша адміністрація зараз створила канал, телеграм-канал сповіщення, для того, щоб всі користувалися єдиним джерелом, тому що, на жаль, територіальні громади почали видавати свої інформаційні повідомлення про повітряну тривогу, але просимо вас надати єдине джерело інформації, тому що воно єдине, вірне і дає достовірну інформацію. Займаємося надалі гуманітарними питаннями, звернулися до Європи і світу, іноземних компаній щодо створення соціального резерву необхідних продуктів. Це продукти довготривалого зберігання, круп, консерви, для того, щоб Львівщина могла створити такі хаби, в разі потреби постачати такі продукти на територію всієї України. Сьогодні відправляються конвої, як завжди, великі обласні центри, маленькі містечка, починаючи від Житомира і далі за Дніпро. Львівщина далі буде надійним джерелом постачання всього необхідного для людей, які цього потребують. Так само йдуть постійні військові, наші мобілізовані герої, які йдуть допомагати на фронт. За цей час було мобілізовано 12 тисяч осіб, які пішли допомагати боротися за Україну. Звернення до організованих груп людей, які готові йти на Київ. Просьба організовувати звук і сповіщати адміністрацію щодо координації таких виїздів, тому що Києву справді потрібні охоронці, які можуть організовано боротися за столицю. Тому, якщо є такі групи, виїжджають, просимо координуватися з нами, щоб ми розуміли і координували, і могли відверто координувати з Києвом щодо людей, які приїжджають і готові стати на захист столиці. По переміщених особах черги на кордонах зменшуються. На даний момент немає жодного пункту перетину черги, на якому є більше, ніж 80 автомобілів. За минулу добу майже 40 тисяч населення перетнуло кордон. З початку війни це вже майже 290 тисяч. Якщо брати поселення, то 75 тисяч людей знайшло тимчасовий нічліг. З них 45 тисяч постійно поселених, інші 35 або перебували кілька днів, або переїхали за кордон, або інші області. Постійно перебувають 45 тисяч. Близько 30 тисяч вільних місць на даний момент облаштовані всім предметами першої необхідності на Львівщині є. Постійно перебувають в поїздах з переселенцями. На даний момент будь-який поїзд, який їде з сходу України, це евакуаційний поїзд, на якого не треба платити. Ми всіх раді приймати і забезпечимо всіх необхідним. Організована комендатура Львівської області, відповідно до якої, до складу якої війшли представники правоохоронних органів, ми будемо змінювати пропускну систему перепусток в комендантський час. Це не буде зроблено в один день, але на протязі кількох днів будуть діяти і старі, і нові перепустки. Потім наказом старі перепустки просто припинуть своє існування. Додатковий наказ і повідомлення буде зроблено. Так організовуються комендатури районних
військових адміністрацій і міської адміністрації. Тому будемо робити єдину систему по блокпостах. Якщо брати місто Львів, на даний момент спільними зусиллями добровольчих батальйонів правоохоронних органів військової, Львівської обласної військової адміністрації винесений перелік, який ми будемо укріплювати. Це 17 блокпостів, які будуть укріплюватися для того, щоб ми могли нести оборону в разі необхідності. Інші блокпости будуть також на тих блокпостах буде офіційно знаходитись обов'язково представників правоохоронних органів в разі потреби добровільчі батальйони. Здійснення спільне патрулювання. На даний момент здійснюється спільне патрулювання міста Львова, Нацполіцією, представниками Нацполіції, Нацгвардії, також добровільчих батальйонів, які зареєструвалися в міській раді. Штаб діє, тому дякую. Прошу до запитання. Дякую. Колеги, будь ласка, ваші запитання. Так, цікавите, для львів'ян, чому була сирена вчора ввечері і сьогодні ранок? Як завжди, було повідомлення противно-командне повітря щодо запуску ракет. На Львівщину вони не долетіли. Дякую, ще запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, стисло алгоритм дії для людей, які перебувають евакуаційними рейсами зі сходу України. От якщо вони приїхали у Львові, що вони? Якщо вони перебувають на вокзал, вони мають оподілитися і будуть ділятися на дві групи. Ті, які далі хочуть залишити територію Львівської області, і ті, які хочуть залишатися на території Львівської області. Ті, які хочуть залишити Львівську область, мають два варіанти. Кілька варіантів. Вони можуть бути автобусами відправлені з вокзалу на пункти пропуску піші. Так, з вокзалу діють такі рейси, вони їдуть на піші пункти пропуску і далі в порядку черги по 50 чоловік перетинають кордон. Інший варіант, вони залишаються на вокзалі, сідають в поїзда, які їдуть в сторону Перемишля. І поїзди також їздять їх 5-6 на добу, в залежності від потреби. Так, вони сідають в поїзди з вокзалу, відправляються на кордон на поїзд. Третій варіант. Пересідають на поїзди, які «Укрзалізниця» організовує на Закарпаття, їдуть на Закарпаття і стиковими поїздами їдуть на Словаччину. Інший варіант, вони і залишаються в області, якщо вони самостійно знайшли житло, вони покидають своє житло. Якщо в них є потреба поселенню, є автобуси, які їх довозять до арени Львів, там вони стоїть, там їм надається перелік вільних місць, де вони можуть залишатися. Дякую. Ще запитання? У Львові облаштовані блокпости, взагалі перевіряють паспорти, чи доводилось когось знаходити з диверсантів? Диверсанти – така публіка, що вони переважно по лісах, їх доволі тяжко. Це організовані групи добре підготовлених людей. Чи антитерористичний центр СБУ і поліції працюють з диверсантами, і були випадки, так були. Але чи на блокпостах були добровольцями, передавалися люди, які думали, що відносять до ДРГУ, так були. Далі це питання поліції. Дякую, ще, будь ласка. Вчора була інформація про те, що чоловіки призовного віку, які перетинають територію Львівщини, їх ставитимуть на військовий облік. Розкажіть, яка процедура? Розпорядження. У нас протягом 48 годин вони мають стати на військовий облік воєнкомату. Є люди, які стоять на військовому обліку, вони обліковані. Якщо вони попадають в хвилі мобілізації або бажають записатися до органів тероборони, вони записуються або будуть мобілізовані. Ті, які не поставлені на територіальний облік, вони їхнє зобов'язання стати на військовий облік. І після того, в разі необхідності мобілізаційної хвилі, вони воєнкомати мають місце перебування або прописки, тимчасове перебування на даний момент, і ці люди можуть бути призвані. Що буде у випадку, якщо виявиться, що чоловік не став на військовий облік і знаходиться на території Львова або Львівщини? Це порушення закону, відповідно до закону буде притягнути до відповідальності. Я можу уточнити, вчора і сьогодні ви говорили, що 48 годин є, а на сайті ОДА пише 24 години. Вже лишилось 24. Тобто, не, просто ще вчора було повідомлено, що 24, а говорити 28, просто тут йде така... 48 годин. 48. 48, так.
І можна ще уточнити інформацію, скільки чоловіків повернулися вже до України з-за кордону? На вчорашню 12 годину дня по звіту прикордонної служби 26 706 по пам'яті осіб, але на сьогоднішній день не бачив, що на 12 годину було звітнено. Додатково. Якщо більше немає запитань, тоді ми дякуємо Максиму Ходицькому, дякуємо вам за медійну активність. Слава Україні! Героям слава!